Всім привіт! Це наше перше відео, і ми знімаємо кінетичний пісок. Зараз. Ось така у нас гарна ця штучка. Це у нас є пісок. Ой, на підставку. Щось я пасочку поклала на пісок, а пасочку поклала. От така у нас пасочка. А пісок так гарно дозливається. Зараз і дивіться, я буду робити пасочки. Зараз до того. Ми маємо дуже класно прийняти це. От, така у нас пасочка. Дозлетілася насправді. Але, друзі, сьогодні я щось хотіла, але забула що. Я хотіла вам сказати, що, до речі, сьогодні ми будемо з вами робити дуже гарний сніговичок. Зараз ми зліпимо живіт. Скотим зеленичі. Дальше. І голову. Дивіться, я тільки тут добила, зараз дозвітися. Папа. Нічого, потім. Папа. Все, сук, не дозвітячий. Папа. Папа. І зараз. Будемо все добити. Папа. Дивіться, як класно це робить. Папа. Папа. От. Я буду ще носити хліб. Апа. Кладу його. Апа. От. О, я ще вам забула коробку. Апа. Папа. Апа. От така у нас коробка. З кришечкою. От такою. От така. Папа. І забота так у нас получається. Беремо куски забору і пхаємо його в нашу башню. Давайте ми з вами сьогодні трикутне полуничне морозиво. Давайте здобимо наше трикутне полуничне морозиво. Дальше я буду робити пасочку з ктушки. От, з ктушки. Я буду робити от таку пасочку зі ктушки зелену. От така пасочка вийшла.
показую. Я порізала. Кажи. Ставте пальчики вверх і підписуйтеся на канал Купа, забавок. Па-па-па-па!